синочків. І ось уже в доросле відпускаємо їх бурхливе життя. Дорослий син, і можна порадіти, та мимоволі смуток огорта. Чому так швидко виростають діти, а в матерів ніхто і не пита? І ось же час віщує нам розлуку, і мій синок від долі не втече. Зате вже можу не тримати за руку і навіть спертись на його плече. Дорослий син, він теж на відчуття, для мене він завжди мале дитя. Це завдяки йому я зрозуміла, в чому сенс життя. Можливо, я й не найкраща мати, холодним вітром сумнів студить кров. Та що я можу своєму сину дати? Лише любов, лише свою любов. А скарб найбільше, знаєш, мій синочку, всі ці роки я в шафі берегла цю крихітну батістову сорочку, який тебе додому принесла. Спокуси, перешкоди, перепони. Але одне з тобою знаємо ми. Мені ніколи соромно не буде за тебе, сину мій, перед людьми. Майне у небі зграє журавлина, важка сльоза на віїв забрани. Я в світ широкий відпускаю сина. Лети, мій сину, хай тобі щастить. Ти станеш доросла, можливо, розлучать нас різні міста. Та в будь-яку мить, коли буде непросто, зігрію тебе через стрічки листа. Не буду для тебе щоденною тінню. Біди наче я ластиком геть не зітру. Твоя ця дорога, але я постійно підтримаю долі. Падеш, підійму. Ти зможеш усе, не тривожці, не страху. Усе, що не вдасться, запишемо в стаж. Захочеш поплакати, вдома під дахом приїдь на коліна, мамі ти ляж. Цінуй себе, донечко, знай, що не варто тягнути за тими людьми, для кого ти лиш. Звичайна, буденна чи просто уважна. Токсичних людей моя рідна облиш. Будь людяна і добра, завжди це у моді. Бо знаєш, образа – це радості злодій. Зроби просто висновок і все відпусти. Живи, моє пташко, розправивши крила. І тоне, як хочеш ти бути щаслива, одна лиш порада тобі. Простою будь, а я твоя мама буду поруч завжди. Thank you.
Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo para darle alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Ще до тебе так сильно.